Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оріґамі равлика, який сидить на листку. Ось такий виходить красивий равлик. І робиться цей равлик дуже легко. Давайте ми це красиве оріґамі будемо робити разом. Для того, щоб зробити равлика, який сидить на листку, нам знадобиться 4 листка кольорового паперу. Один листок зеленого кольору, один листок розового кольору, один листок жовтого кольору і один листок білого кольору. Беремо спочатку листок зеленого кольору. Цей листок розміром 9 на 6 см. Із нього ми зробимо листок. Беремо ножниці, беремо листок і вирізаємо із листка листок. Вирізали листок. Ось такий листок у нас виходить. Приймемо поки листок. Тепер беремо листок розового кольору. Цей листок розміром 15 на 3 см. Із цього листка ми зробимо равлика. Спочатку намалюємо равлику посмішку. Для цього беремо фломастер і малюємо равлику посмішку. Намалювали посмішку. Тепер перевертаємо листок на іншу сторону. Знову беремо фломастер і обкручуємо листком фломастер. Обкручуємо до посмішки. Ось так. До посмішки обкрутили листок і дістаємо фломастер. Збираємо. І у нас виходить ось такий равлик. Приймаємо равлика. Беремо листок жовтого кольору. Із нього ми зробимо дві полоски, на яких буде триматися очі равлика. Беремо листок. Беремо ножниці, відступаємо від краю 0,5 сантиметра і робимо широкий надріз. Знову відступаємо 0,5 сантиметра і знову робимо широкий надріз. Відрізаємо листки. Довжиною листки повинні бути приблизно 3-4 сантиметри. І ось у нас є дві полоски, на яких будуть триматися очі равлика. Поки що їх приймемо. І беремо листок білого кольору і зробимо з листка очі. Щоб зробити відразу два ока, складаємо листок вдвічі. Тепер візьмемо ручку і намалюємо одне велике око. Шириною приблизно 1 сантиметр. Намалювали ось такий великий круг. І тепер цей круг ми вирізаємо. Беремо ножниці і вирізаємо. От вирізали листок. І тепер у нас є два ока. І тепер беремо фломастер. І посередині листків
малюємо велику жирну крапку з однієї сторони і на іншому листку теж малюємо велику жирну крапку. Тепер очі вже готові, і тепер у нас є всі деталі, щоб зробити равлика, який сидить на листку. Тепер почнемо равлика збирати. Для цього нам знадобиться клей. Беремо клей і наносимо клей на листок зверху і знизу. І з іншим листком робимо те ж саме. Наносимо клей зверху і знизу. Приймаємо клей. Беремо око. Взяли око. Прикладаємо його зверху. Беремо друге око. І теж прикладаємо його зверху на інший листок. Ось так. Тепер беремо равлика. Ось наш равлик. Розвернемо його ось так. Беремо листок. Перевернемо його і приклеїмо до равлика збоку. Ось так. Беремо другий листок. Перевертаємо його і приклеїмо з іншої сторони збоку на одному рівні з першим оком. Виходить ось так. Тепер беремо листок, розвернемо листок, перевернемо равлика, візьмемо клей і наносимо клей через весь листок. Нанесли клей, приймаємо клей, перевертаємо равлика і приклеїмо. Приклеїмо посередині листка. І тепер у нас виходить ось такий равлик. І тепер равлик, який сидить на листку, вже повністю готовий.